Після трьохтижневих канікул на Закарпатті цього тижня до навчання повернулося більше як 70 шкіл, а з понеділка свою роботу відновлять всі загальноосвітні заклади. Щоправда, працюватимуть дистанційно. Директори шкіл поінформовані про це. З понеділка ми запускаємо всі школи, так, в залежності від конкретної ситуації на місцях. Якщо немає ніяких причин для того, які можуть вплинути на стан здоров'я, на психічний стан здоров'я наших учнів, так, то, звичайно, ми розпочнемо в тих школах дистанційне навчання, починаючи від початкової ланки, закінчуючи 11 клас, тому що найбільше нас турбує питання 9 класу, 11 класу. Учні мають отримати відповідні знання. За час війни приміщення Ужгородської ЗОШ номер 3 стало домівкою для багатьох вимушених переселенців. Вчителі до сьогодні волонтерили тут в повному складі. Наразі готуються до уроків. Ми дуже раді, що маємо змогу знову бачити своїх учнів хоча б онлайн, спілкуватися з ними, вести їх в цю важку хвилину, підтримувати їх, тримати їх в своїх руках, скажімо так, так, оберігати їх, давати їм якісь поради і радіти разом з ними. Ми готові однозначно. Під час канікул ми орієнтували їх трошечки слухати казки, дивитися якісь мультфільми, виконували творчі завдання. Ужгородка Андріана якраз прийшла до школи, аби подати заяву на прийом у перший клас своєї молодшої доньки. Також взяла з собою і старшого сина. Хлопчик вступатиме в 5 клас. Каже, діти стомилися, сумують за навчальним процесом. Так, заскучили, ми прийшли заяву писати. Маємо 1 клас і 5 клас. Працюю онлайн, вони теж онлайн, по можливості допомагаємо, міняємося з чоловіком. Що можна, волонтерим туди-сюди. Максимчик каже, вже мріє, коли розпочнеться навчання. Хочу школу. Я дуже чекаю школу. У Закарпатському департаменті освіти та науки розповідають, всі школи готові до навчального процесу. Масово приносять заяви на вступ у обласні школи переселенці. Наразі процес їх зарахування вивчають. Уже відбувається реєстрація в місті Ужгороді, в місті Хусті, в місті Мукачеві, так, в Солотвино, в інших, так, територіальних громадах. Ми скерували лист, тому що ми не можемо керуватися наказами, тільки скерували лист для того, щоб вивчили ситуацію, промоніторили кількість таких учнів, потреби батьків, тому що батьки мають написати заяву, хтось один із них подати у школу. Ми, звичайно, будемо зараховувати цих учнів для того, щоб вони могли навчатися в наших школах. Чіткий механізм зарахування дітей до шкіл обіцяють повідомити згодом. Та наразі батьки переселенців вже можуть написати заяви на зарахування в місцеві заклади освіти. Щодо дитячих садочків, то їх роботу наразі не відновлюють. Садочками зараз призупинена діяльність. Є скерування Міністерства освіти про те, що заклади дошкільної освіти поки що ми не відновлюємо. Але ми працюємо і над цим питанням, тому що Закарпаття не є в зоні такого ризику. І, власне кажучи, є потреби і батьків, і ми бачимо, що мали би налагодити цю систему роботи. Ми відпрацьовуємо ці механізми, і я думаю, що попробуємо десь ближнім часом і організувати і цей напрям діяльності. Ну і в департаменті освіти та науки нагадують, під час військового стану жодних працівників освіти, у незалежності, чий є освітній процес, чого немає, звільняти не будуть. Ми не маємо права, і керівники не мають права звільняти педагогічних працівників, і не тільки педагогічних працівників, якщо немає згоди і немає заяви самого педагогічного працівника. Без згоди немає права. Що стосується вступу випускників у вищі навчальні заклади, наразі як відбуватиметься процес невідомо. Освітяни кажуть, що сподіваються, що вже найближчим часом Україна здолає агресора, і освітній процес відновлять повноцінно.